Долучимо Руслана Кошулинського, екс-заступник голови Верховної Ради України 2012-2014 років, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Пане Руслане, доброго дня, раді вас вітати на четвертому. Моє шанування. От говоримо про конкурсний відбір на голову новоствореного органу, який в собі консолідуватиме зусилля державного апарату щодо боротьби з економічною злочинністю, захисту економічної безпеки України. Ну і багато говоримо про медійний скандал навколо одного з кандидатів. Мова про Василя Горбаля. Як ви сприймаєте взагалі його появу в фінальній частині цього конкурсного відбору? Я би назвав партію Зеленського – це піонери партії регіонів. Вони ментально продовжують їхню лінію. Згадайте, ніхто з них не був учасником Революції Гідності. Вони далекі від військових подій, вони уклоністи, вони втікали від цього. Тобто це практично діти, нащадки партії регіонів за своїм світосприйняттям, україносприйняттям. Тому їм дуже близькі ці люди, це їхнє оточення, це їхнє світобачення. Тобто говорити про те, що це ж дивина, ні, це не дивина. Ви називали вже і Богдана, там і ще працівників апарату Офісу Президента, які є люстровані. Тобто для них люстрація, тобто усунення колишніх працівників партії регіонів від влади – ніщо. Вони просто будуть набирати те, що їм до потреби. Тому і Горбаль там появився, там і ще хтось з'явиться. Тобто не перший, якщо ми так дуже глибоко почнемо копати, ми ще багато-багато знайдемо. Тобто для них це не ріже вухо. Це їхнє оточення, їхнє коло, їхнє світосприйняття. Тому вони і приймають цих людей. Але з іншого боку, пане Руслане, команда президента, так здається, завжди реагує на медійні скандали, на обурення активної частини суспільства. Вони на це звертають увагу. Інколи десь щось Арахамія скаже, випробували реакцію, виправили свою позицію. Чи інші депутати? Ні. Буде тут? Ні, не реагує, коли не хоче. Нагадаю вам, скандал з Єрмаком, вагнерівці. Що сказав Зеленський? Буде міняти. Йому розвідки британські, йому Сполучені Штати Америки вказують, медійно втрачає, а він на своєму настоює. Бачите, тобто не завжди медійний вплив є вагомий для них. Вони вже виросли тих штанців, які називаються «Ми переживаємо за рейтинги». Зеленський вже великий, він вже зірковий, він вже віховий президент. Вони його таким формують. Тому вони все менше і менше будуть дивитися на скандали. Згадайте кількість депутатів їхньої фракції, які за останній час були в скандалах. Наскільки були покарані, усунуті від цього, щоб очистилися? Ні. З наркотиками, з ДТП, тощо. Ні. Тому сьогодні це вже зовсім інша партія, ніж ще 2 роки тому. Пане Руслане, а от ми проводимо опитування від ранку в нашому етері, питаємо наших глядачів, як вони сприймають те, що люди з тієї політичної еліти, часів президентства Януковича, можуть з'явитися керівництві державних органів за нинішньої влади. Ну і от разом з тим, що переважна більшість вважає це неприпустимим, от бачимо, майже 20% глядачів четвертого говорять, що це все одно буде краще, ніж нові обличчя. Це ознака своєрідного розчарування українців, принаймні, частини глядачів четвертого каналу, не будемо тут претендувати на якусь репрезентативність, але це ознака розчарування в новій владі, чи ви бачите щось інше? Технологічний прийом під назвою «нові обличчя» вичерпаний. І люди двічі на ці самі технологічні штучки вже не будуть вестися. Вже все зрозуміли, що це є технологія, що є ляльководи ззаду, які активно працюють і будь-які обличчя будуть заносити. Це не тільки український тренд, це вже загальноєвропейський тренд. Нові обличчя відходять, скажімо, в минувшину. Хоча експлуатувати партія Зеленського це ще буде. Ту технологію на наступні вибори будуть пробувати ще її поексплуатувати. Але сьогодні буде тренд говорити про те,
А все-таки, чи ви вмієте ефективно господарювати? Бо хороший хлопець – не професія. А ось тут же є величезна проблема в Зеленського і його політичної сили. Дякую, пане Руслане, вам за включення. Спасибі, що долучилися. Руслан Кошулинський, екс-віцеспікер Верховної Ради України, заступник голови Всеукраїнського об'єднання «Свобода», до нас долучався. Разом з тим, я от...